Двійнятам Макару та Тарасу трохи більше року. Один з братиків втратив слух, коли йому було 10 місяців. З того часу батьки намагаються зробити все, щоб їхній Тарасик почув світ. І лікарі кажуть, такий шанс є – імплантація штучного вуха. Операція та рік реабілітації у Польщі коштує 29 тисяч 500 євро. На момент ми вже там частинку суми маємо, копійка до гривня до гривні, і я думаю, що найближчим часом ми зможемо цю суму зібрати з допомогою всіх найближчих. Допомогти хлопчику зголосились організатори весільної виставки, яка проходила у Чернівцях 17 та 18 березня. Зібрані гроші передали батькові хлопчика. Якщо ви теж хочете долучитись до допомоги, реквізити банківського рахунку є на нашому сайті або ж на фейсбук-сторінці мами Тараса Ольги Зазуляк. Марина Боличева, Дмитро Заня, телеканал «Буковина».